І на Дніпропетровщині згоріли 90 тонн кормів нового врожаю. Масштабна пожежа, яку долали майже 10 годин поспіль, виникла на одному із приватних підприємств у Магдалинівському районі. Епіцентр займання – будівля сіносховища. Надзвичайники пояснюють, швидкому розповсюдженню вогню сприяв дуже вітер. За лічені хвилини полум'я охопило територію майже 6,5 тисяч квадратних метрів. Попри складні погодні умови, пожежним підрозділам вдалося не допустити поширення вогню на приміщення, де перебувала рогата худоба та зберігалося ще майже 100 тонн соломи. Причину займання та збитки має встановити спеціально створена слідча комісія.